сейчас подпалим сейчас. Да я бы Before that, only Anastasia, real Alexei, was like on the body, and there, while person is alive, you should do everything you can. Mm-hmm. Not but face to face, you know, how did it happen? How did you decide, okay, we should be together? Ми одружились, ми мали перемогти Росію, витримати це, пережити, і далі відкладати кошти, купити квартиру, народити донечку і жити собі щасливо. Тобто це банальні, так, це банальні речі, але дуже, ну, це те, чого ми хотіли. Просто банально, але таке своє. Коли мама їздила в Дніпро на опізнання. І все. Yeah, when they was detecting the body. And but now she Ну, це були змішані почуття. Це було і дуже страшно, і дуже ним пишались. Да, ми всі, ми з мамою не спали не одної ночі. Ну, тобто це ми чекали, ми телефон не випускали з рук, ми чекали постійно від нього дзвіночок, смс-кою, хоч що-небудь. І так тривало рівно 6 місяців. Тому що Юра загинув на День Незалежності України, 24 серпня, а це було рівно півроку, як почалась повномасштабна війна. Ну це не життя було, а це просто ти живеш від дзвонка до дзвонка. Кусючка. І от саме коли звістка про Юрка, от тоді вже відкинулось все, і, як Льоша казав, скільки того життя живемо один раз, і от тоді от з 25 серпня от такий саме плотний зв'язок між нами. Ми були як одне ціле, тому що всі образи, маски, якісь думки, інші, про які, ну, загалом кожен день думають люди, ми розуміли, що це настільки дрібниці. Льоша це розумів, я розуміла, і смерть Юрка ще більше підштовхнула до того, що ти можеш все в цьому житті, поки ти живий. Біля мене була Настя, і я розуміла, що крім Насті, у кожного своя біль, але тільки Настя мене розуміла, як ніхто інший. І тоді, ну, це просто сказати, що це боляче, це нічого не сказати. Ну, навірно, таких слів не придумали, сказати то, що я відчуваю, це настільки... У мене, ну, голова не болить, в голові нічого нема взагалі, пустота. І тут, як кажуть, там кошки на душі шкребуть, пусто, от наче просто, щоб то, як відірвалось тоді отут щось. І отут досі просто пустота. От пустота і дуже-дуже важко. Ну, це дуже боляче. У мене все є. Тобі повезло. Та да, я сьогодні в ванну заліз, хоча ти це, блін. Ні, ну тут нормально. Всі дуже помінялись, змінились в період війни, всі возмужали, всі пішли воювати, ну, бо скласти руки і сидіти дивитися, як в тебе вдома солдати окупували Бучу, окупували наше місто, дом. В стороні ніхто не залишився і зразу всі порвалися, всі в армію. Всі пішли в армію, здобуть зброю і воювати.
Не боїться тільки дурак. Розумієте, страх він є, але ну, я буду старатися вижити. Ну так. До війни ми жили так само, як ви. Так само планували щось, так само сміялися діти, так само люди ходили в ресторани, так само діти ходили до школи. Зараз ви бачите, що ми з вами спілкуємося в досить таких умовах цікавих. Немає світла. Сьогодні кілька разів за день об'являли повітряну тривогу. Слава Богу, що вона не підтвердилася. Тому люди живуть весь час в небезпеці, люди живуть без світла, люди живуть, не знаходячи спокою.